Послухайте уважно. Дуже важливо, щоб ніхто з народних депутатів не виходив з парламенту. Поки не будуть прийняті всі рішення, ніхто з Верховної Ради не буде виходити. Ми пропонуємо, щоб парламент працював цілодобово, поки не усвоїться всіх потрібних рішень. Свою увагу і енергію концентруйте на народних депутатів. Вони сьогодні мають працювати в інтересах суспільства. Цього виходу, так само як з інших виходів, ніхто не має вийти. Шановні друзі, ми тільки що говорили Андрія Парубія. Вони не хочуть виконувати наші вимоги. Вони чекають, що ми підемо звідси. Не можна випускати їх з Верховної Ради. Випускаємо всіх депутатів, хто хоче, але виходити ніхто не може. Ми маємо голосувати за ці законопроекти. Їхня єдина мрія, щоб ми сьогодні розійшли. Вони обіцяють це прийняти колись. Ми не знаємо, наскільки обіцянкам можна довіряти. Вони не робили це 3 роки, і сьогодні обіцяють це зробити в четвер. Тому ще раз, ми не розходимось і дотискаємо їх доти, вони не проголосують ці 4 законопроекти. Єгор, а можна вас питати, хто дав приказ нас випускати назад, чим спробував це зміни у людей? Що сталося? Ми тільки що, нам сказали, що ви не підійти, а там стояли. Чого ви нас зібрали? Щоб сьогодні сказати, що все пропало? Ну, послухайте. Ну, ми ж разом. Ну, що ви з нами воюєте? Давайте. Ми так само, як і ви. Давайте, там воюєте. Нам так само, як ви. Ви можете з трибуни спитати одного приказу. Там кожен вихід, і ми станемо з вами, і все. А ми що робимо? Будь ласка, так, будь ласка, розподіліть. Одного туди, одного туди. Ви знаєте, що треба? Вставай, що не проблеми, проблеми, все проблеми. Нічого ми не проблеми. Ви знаєте, я вас дуже прошу. Ми зараз поїдемо, розкажемо все на телевізору. Я, Мустафа. І на кожний вихід, кожному депутатові, десятку активістів. Ми знаємо, там вже давно є люди. Порошенко має мандат зложити, блін. Що? Зараз ми біля Верховної Ради. Сьогодні 17 жовтня 2017 року. Відбулася сутичка з одеськими охоронцями. Саме ответственный момент, примите правильное решение. Уже 3 года назад сколько было. Депутат пан Чумаш толкнулся с людьми. Вот тот толстомордый сбежит. Не останьтесь крайними. Посмотри, какие уроды выглядывают. Им надо пойти погулять. Вимагає від депутатів Верховної Ради змін, покращення. Людей доволі багато. Парижі!
поліції, нацгвардійців також багато стоять. Законець. Проходить ротацію.